Ви слухаєте Ukrainian Lessons Podcast. Це урок 77. Ukrainian History Course Part 7. Добрий день усім слухачам подкасту Уроки української Ukrainian Lessons. Мене звати Анна. Я вчителька української мови і ведуча цього подкасту. Я створила цей проект, щоб багато людей в усьому світі могли вивчати українську мову, а також дізнаватися про українців, нашу культуру і, звісно, історію. Зараз на подкасті ми багато говоримо про історію України. Минулого разу урок був про жахливий період 20-30-х років, про сталінські репресії, терор і голодомор. На жаль, сорокові роки не були кращими, тому що тоді відбувалася Друга світова війна. Раніше в Україні люди думали, що війна розпочалась у 1941 році. Хоча насправді це був, звичайно, 1939 рік. Чому так? Про це і багато інших фактів про Другу світову війну в Україні. Ви дізнаєтесь сьогодні. Тож вмощуйтеся зручно і слухайте ваш новий урок української. Before starting a new chapter of Ukrainian history, let me introduce this lesson in English as well. This is a Ukrainian lessons podcast and if it's your first time listening, ласкаво просимо. Welcome. My name is Anna. I am a Ukrainian teacher and this podcast host. I created this project so that uh, more people around the world would, uh, could learn Ukrainian language, but also our culture and history. Precisely during the recent episodes and today we are talking a lot about history. Last time the lesson was about some Żachlivi Roky, horrible years in Ukraine, the 20s and 30s. If you don't know what I'm talking about, you'd better go back and listen to the episode 76. Unfortunately, Sorokovi, the 40s, were not better because of Druha Sitova Vina. In fact, before, people in Ukraine thought that World War II started in 1941, not in 1939. Chumutak tak? Why that? <laughs> you will learn that and many other facts about the Second World War in Ukraine in the today's episode. Tomu vmoścuytes zručno. Get comfortable – Вмощуйтесь зручно, і слухайте ваш новий урок української. Спочатку слухайте повний текст. Готові? Тоді почнімо. Короткий курс з історії України. Частина сьома. Друга світова війна. Під час Другої світової війни Україна була в епіцентрі подій у 1939 році. Німеччина та СРСР уклали договір про ненапад, і після того, як Гітлер окупував частину Польщі, Радянський Союз захопив Західну Україну. Радянська влада одразу розпочала там жорстоку політику. Відбувалися масові арешти українських націоналістів у червні 1941 року. Німеччина напала на СРСР. В Україні радянська армія, погано підготовлена до війни, зазнала величезних втрат. Мільйони солдатів потрапили в полон. До кінця 1941 року німці окупували всю територію України. Союзники Німеччини, Румунія та Угорщина окупували Буковину. Та Закарпаття німці розгорнули масовий терор проти мешканців України різних національностей. Було знищено понад мільйон євреїв, а понад два мільйони українців було депортовано до Німеччини як рабську робочу силу, у 1943 році, після поразки німців під Сталінградом, масовим став радянський партизанський рух, який завдав німцям великої шкоди. А на Західній Україні була заснована Українська повстанська армія, УПА, якою керувала Організація Українських Націоналістів ОУН. Роль ОУН є досить спірним питанням, адже її лідери співпрацювали з німцями, проте пояснювали це тим, що хотіли створити незалежну українську державу. На думку частини істориків, УПА в різні періоди боролася проти німців і проти радянських партизан, а також проти поляків, які претендували на західну Україну. З середини 1943 року радянські війська розпочали звільнення території України. Воно відбувалося ціною величезних жертв. Наприклад, лише під час битви за Київ загинуло. Понад 250 тисяч швидко мобілізованих українців. Повернення радянської влади стало трагедією для корінного населення Криму татар, яких було примусово виселено з півострова в травні 1944 року у далекі регіони СРСР. Під час цієї депортації загинуло багато тисяч людей. До кінця жовтня 1944 року вся територія України знову опинилася в радянських руках, а також Радянський Союз приєднав і ті українські землі, які до війни належали Польщі, Румунії та Чехословаччині. Ось така історія Другої світової війни в Україні. Чесно кажучи, вона може бути заплутаною. confusing. Тому що це було не так просто. Українці проти німців ні. Було три армії: радянська армія і партизани, німецька або нацистська армія і українська повстанська армія. Спробуємо розібратися разом. Let's try to figure it out together. Слухайте ще раз початок тексту. Що відбулося в 1939 році? Під час Другої світової війни Україна була в епіцентрі подій у 1939 році. Німеччина та СРСР уклали договір про ненапад, і після того, як Гітлер окупував частину Польщі, Радянський Союз захопив Західну Україну. Радянська влада одразу розпочала там жорстоку політику, відбувалися масові арешти українських націоналістів. То що відбулося в 1939 році? Ми знаємо, що в 1939 році розпочалася Друга світова війна. Але що відбулося в Радянському Союзі тоді? В СРСР. Тоді Німеччина та СРСР уклали договір про ненапад. Договір про ненапад є у вашій енциклопедії. By the way, this lesson goes with a list of the historic terms and definitions in English. You can find this at UkrainianLessons.com slash episode 77 or right in your description of the episode in the app. In that list, in Encyclopedia You can find out, for example, that договір про ненапад was a German-Soviet non-aggression pact uh, that uh, was a neutrality pact between Nazi Germany and the Soviet Union. Отже, Німеччина та СРСР уклали договір про ненапад, і Радянський Союз захопив Західну Україну. Захопити is to «capture». Радянський Союз захопив Західну Україну. Там радянська влада розпочала жорстоку політику. Відбувалися масові арешти українських націоналістів. There are many foreign words here, as you can see. Відбувалися масові арешти українських націоналістів. So the arrests of the Ukrainian nationalists were massive, very common. Відбувалися масові арешти українських націоналістів. Тепер слухайте далі коли Німеччина напала на СРСР у червні 1941 року Німеччина напала на СРСР. В Україні радянська армія, погано підготовлена до війни, зазнала величезних втрат. Мільйони солдатів потрапили в полон. До кінця 1941 року німці окупували всю територію України. Союзники Німеччини, Румунія та Угорщина окупували Буковину. Та Закарпаття Німці розгорнули масовий терор проти мешканців України різних національностей. Було знищено понад мільйон євреїв, а понад 2 мільйони українців було депортовано до Німеччини як рабську робочу силу. То коли Німеччина напала на СРСР у червні 1941 року, радянська влада тоді. Була не підготовлена до війни. Не підготовлена – це те саме, що не готова. Радянська армія була не готова до війни, тому вона зазнала величезних втрат. Зазнати втрат означає to experience losses, to incur losses, втрата loss. Зазнати втрат. Величезний це великий. Але не просто великий, а дуже великий, величезний. То радянська влада зазнала тоді величезних втрат, бо вона була не підготовлена, не готова до війни. Союзники Німеччини, Румунія та Угорщина окупували Буковину та Закарпаття. Ви знаєте Союз, як Радянський Союз, Юніон Союз Союзник Елай. Союзники Німеччини були Румунія та Угорщина, і вони окупували, окупували Буковину та Закарпаття. І, звичайно, на території України німці проводили терор проти всіх національностей, але особливо проти євреїв, а українців вони депортували до Німеччини як рабську робочу силу. Робоча сила робоча це від слова робота. Сила – force. Робоча сила. labor force або manpower. То українці були депортовані в Німеччину як рабська slave – робоча сила. Що було далі? Хто такі партизани? Що таке УПА і ОУН? Слухайте. У 1943 році, після поразки німців під Сталінградом, Масовим став радянський партизанський рух, який завдав німцям великої шкоди. А на Західній Україні була заснована Українська повстанська армія УПА, якою керувала Організація Українських Націоналістів ОУН. Роль ОУН. Є досить спірним питанням, адже її лідери співпрацювали з німцями, проте пояснювали це тим, що хотіли створити незалежну українську державу. На думку частини істориків, УПА в різні періоди боролася проти німців і проти радянських партизан, а також проти поляків, які претендували на Західну Україну. Отже, у 1943 році радянський партизанський рух став сильнішим. Партизани завдали німцям великої шкоди. Завдати шкоди is a nice Ukrainian expression. Well, not so nice, but it's a very good expression to use. We use it a lot. It it means to hurt, to damage, завдати шкоди. Завдати is to cause, to provoke. Шкода це назва чеської машини, але також це «damage», «harm», «injure», шкода. То завдати шкоди, або завдавати шкоди. Завдати шкоди кому давальний відмінок німцям. У 1943 році партизани завдали німцям великої шкоди. Але з іншого боку, була також упа. Українська повстанська армія. Це була армія від організації ОУН. Організація Українських Націоналістів. Ці терміни є у вас в енциклопедії. Роль УПА і ОУН є спірним питанням. Спірний це контроверсійний controversial, спірний. То це спірне питання, тому що вони співпрацювали. З німцями they, At some point they collaborated with Germans, with Nazis uh, in order to створити незалежну українську державу To create an independent Ukraine. Тобто вони боролися проти радянських партизан, але також проти німців і проти поляків, які претендували на західну Україну. Тобто вони боролися проти всіх Against all. Але за фор незалежну Україну на Західній Україні УПА це, звичайно, герої. Але в деяких інших регіонах України навіть зараз УПА це спірне, контроверсійне питання. Добре. Послухайте наступну частину. Що було далі? З середини 1943 року радянські війська розпочали звільнення території України. Воно відбувалося ціною величезних жертв. Наприклад, лише під час битви за Київ загинуло понад 250 тисяч швидко мобілізованих українців. Повернення радянської влади стало трагедією для корінного населення Криму татар, яких було примусово виселено з півострова в травні. 1944 року у далекі регіони СРСР. Під час цієї депортації загинуло багато тисяч людей. А далі радянські війська розпочали звільнення території України. Звільнення звільнити від слова воля – «freedom». звільнити – «liberate». звільнення – «liberation». Але воно звільнення відбувалося ціною величезних жертв. Жертви – victims. Ціною величезних жертв означає. at the cost of numerous victims. Лише під час битви за Київ загинуло або померло понад тобто more than 250 тисяч українців. Також постраждали кримські татари. Їх було. Примусово виселено з півострова у далекі регіони СРСР. То кримських татар було примусово, by force, against their will, примусово виселено або депортовано з півострова Крим у далекі регіони СРСР. Тоді загинуло багато тисяч кримських татар. Загинуло померло. І тепер остання частина як закінчилася Друга світова війна для України? До кінця жовтня 1944 року вся територія України знову опинилася в радянських руках, а також Радянський Союз приєднав і ті українські землі, які до війни належали Польщі, Румунії та Чехословаччині. То як закінчилася Друга світова війна для України? Україна стала знову в Радянському Союзі. І навіть більше. Радянський Союз приєднав ті українські землі, які до війни належали Польщі, Румунії та Чехословаччині. Тобто Радянський Союз «attached» took the lands that were in Польща, Румунія і Чехословаччина before the war, до війни. Ось і все. Це все дуже-дуже коротко, звичайно. Але ви можете прочитати про це багато книг або статей, наприклад, на Вікіпедії. А зараз послухайте ще раз повний короткий текст. Короткий курс з історії України. Частина сьома. Друга світова війна. Під час Другої світової війни Україна була в епіцентрі подій. У 1939 році Німеччина та СРСР уклали договір про ненапад. І після того, як Гітлер окупував частину Польщі, Радянський Союз захопив Західну Україну. Радянська влада одразу розпочала там жорстоку політику. Відбувалися масові арешти українських націоналістів. У червні 1941 року Німеччина напала на СРСР. В Україні радянська армія, погано підготовлена до війни, зазнала величезних втрат. Мільйони солдатів потрапили в полон. До кінця 1941 року німці окупували всю територію України. Союзники Німеччини, Румунія та Угорщина окупували Буковину. Та Закарпаття. Німці розгорнули масовий терор проти мешканців України різних національностей. Було знищено понад мільйон євреїв, а понад два мільйони українців було депортовано до Німеччини як рабську робочу силу у 1943 році, після поразки німців під Сталінградом, масовим став радянський партизанський рух, який завдав німцям великої шкоди. А на Західній Україні була заснована Українська повстанська армія, УПА, якою керувала Організація Українських Націоналістів ОУН. Роль ОУН є досить спірним питанням, адже її лідери співпрацювали з німцями, проте пояснювали це тим, що хотіли створити незалежну українську державу. На думку частини істориків, УПА в різні періоди боролася проти німців і проти радянських партизан, а також проти поляків, які претендували на західну Україну. З середини 1943 року радянські війська розпочали звільнення території України. Воно відбувалося ціною величезних жертв. Наприклад, лише під час битви за Київ загинуло. Понад 250 тисяч швидко мобілізованих українців. Повернення радянської влади стало трагедією для корінного населення Криму татар, яких було примусово виселено з півострова в травні 1944 року у далекі регіони СРСР. Під час цієї депортації загинуло багато тисяч людей. До кінця жовтня 1944 року вся територія України знову опинилася в радянських руках. А також радянський союз приєднав і ті українські землі, які до війни належали Польщі, Румунії та Чехословаччині. А тепер тест. Дайте відповіді на ці запитання про Другу світову війну в Україні. Запитання 1. Яку частину України окупував Радянський Союз на початку Другої світової війни. Яку частину України окупував Радянський Союз на початку Другої світової війни? А. Північну Україну, Б. Східну Україну. В. Західну Україну? Правильна відповідь В. Західну Україну. Радянський Союз окупував occupied, так? Західну Україну на початку Другої світової війни. Запитання 2. Коли Німеччина напала на Радянський Союз. Напала це атакувала. Коли Німеччина напала на Радянський Союз. А. Восени 1939 року. Б. Влітку 1941 року в взимку 1942 року. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте слова восени, осінь влітку літо і взимку зима, то Німеччина напала на Радянський Союз Б. Влітку 1941 року. І запитання 3. Куди депортували кримських татар у 1944 році? Куди where to, їх депортували? а. В Німеччину. Б. На Закарпаття. В. У далеку Росію. І правильна відповідь В. Їх депортували далеко-далеко, в Росію. You can also get much more practice, fill in the blanks, do some comprehension and vocabulary exercises in the lesson notes of the today's episode. Find out more about uh, how to get those at UkrainianLessons.com slash episode 77. Let's now quickly go back to what I mentioned in the beginning of the episode. In Ukraine and uh, the rest of the Soviet Union, during the Soviet times, the, so the Second World War was called not Druha Vina, but Velika Vichizniana Vina. In English, they say Great Patriotic War, although literally it means the Great Motherland's War. A motherland can be Vichysna. That's the war that started in June of 1941 and finished on the 9th of May 1945. By the way, the 9th of May is a big holiday in the post-Soviet countries, including Ukraine. It's called Den' Peremohy, the Victory Day. The term Vina first appeared right after the Nazis' invasion in the famous Soviet newspaper Pravda. And it is still used in some post-Soviet countries. Even I remember how in my school, in the late nineties, we were talking about the Great Patriotic War, especially during the meetings with veterans and the Victory Day. However, with the recent events in Ukraine and UPA, Ukrainska Povstanska Armia becoming more known. More and more people start to realize that first we should talk about the Second World War as a whole war, even though we started it on the other side. And secondly, the term patriotic or motherland doesn't really apply to the Ukrainian nation that was just thrown on the front line without much preparation. That's why there were so many victims among Ukrainians. In fact, in April 2015, the Ukrainian parliament replaced the term Great Patriotic War with a Second World War. So now we use Druha Vina. It was a part of a big decommunization law in Ukraine after Maidan Revolution i plan the last episode of the season 2 to be a q&a session where you ask me questions and i answer if you have any question about ukrainian language or culture or if you need some tips about traveling in ukraine or learning a language record your question in any format it is easy to do with just a phone and send it to me to question at ukrainianlessons.com don't forget to say your name and where you are from in your recording It's of course better if you do it in Ukrainian, but English is fine too. Send your question to me to question at ukrainianlessons.com. І це все на сьогодні. Тепер ви знаєте трохи про те, якою була Друга світова війна в Україні. І тепер ви знаєте також, що таке Велика Вітчизняна війна. Next time, we are going to continue with the Soviet times in the Ukrainian history. We are getting closer to the best part. So subscribe to the podcast if you haven't already, or follow us on Facebook or Twitter, not to miss a lesson. Also, for our premium members every week, we send the PDF lesson notes with the transcripts, translation, exercises, and the word lists. There are also flashcards every 10 episodes. Find out more about the membership at Ukrainianlessons.com slash episode 77. UkrainianLessons.com episode 77 Чудового вам дня! Чи вечора? До побачення! На все добре!